Ми в Парижі. Йдемо на поїзд. Дивимося футбол, грає Франція. Я згоріла, в мене згорів ніс сьогодні. П'ю воду. Я завжди в поїздках ввечері хочу дуже багато пити води. Ну, взагалі, мені здається, коли жаркий день, то я завжди ввечері хочу води просто дуже багато. Я не можу говорити, я хочу спати. Я купила книжечку в книжковому магазині з ілюстраціями з Парижу. Un pas de Paris. Добре, що тут немає слів, тому що французькою я не знаю. Я спеціально обирала, щоб там не було слів. Там ще було дуже прикольно з песиками, які подорожують по Парижу, але там було багато слів. Я хотіла, щоб було прям тільки малюночки. І я в магазині, я її запитала. Там була така класна книжка, але вона була дуже велика. Типу ілюстрації Парижу різних якихось художників. І типу як обкладинки цього The Parisian. Але вона велика була. Я така питаю, у вас є щось таке схоже з малюнками Парижу, але маленьке? Вона мені показала книжки з фотографіями Парижу. Я така, ні, якісь малюнки. Вона така,
Ну є там, типу, малюнки, але вони великі. Я така окей. Потім я 100 років ще щось дивилась, потім я вийшла з магазину і то, що лежало там перед магазином, я побачила це. А не могла мені це показати. І тут малюночки Парижа. Там ще була інша книжка, про яку я думала. На різні теми. Там було щось про художників, було щось про малюків, було щось про якийсь містік. А що він так погано грає? Оля возмущається грою. А я вставляю плівку в камеру. Франція забила. Ми купили мадам. Крок мадам. Какао. І будемо снідати. Давай ти пробуєш круасан. І що як? Смачно. У нас вид на попу. Хто це? Треба читати, хто це. Реально, чи тут якось так некомфортно? Оля щура побачила. Парки нам не подобаються, бо вони якісь нецікаві. Тут всюди якийсь дурацький пісок, від якого взуття все біле. І вони всі якісь занадто рівні під лінійку. Я їм кроке мадам. Тост з шинкою, сиром, яйцем. В принципі, мені подобається, але нічого особливого. Це як фіш and чіпс. От ці парки якісь під лінійку. Трави нема. І трави нема. Якісь листя і пісок дурацький. Я в Луврі провела десь годин 5 і не обійшла його повністю. Було дуже багато людей на поверсі з італійським мистецтвом, де розташована Мона Ліза. Дуже гарні стелі і стіни, вони прям заворожували. Здається, всі, хто бачив картину Мона Лізи, каже, що вона нічим не вражає. Так от, я скажу те саме. У Моні Лізі не було нічого цікавого, лише натовп навколо неї. На останньому поверсі з французьким мистецтвом було майже пусто, і там я, напевно, провела найбільше часу. Зайшли в кімнати з Єгиптом, тут взагалі англійською нічого не пише. То типу ніхто сюди не ходить і переклад навіть не робили. Що нас цікавить, на що треба було ті всі камені тарабанити з Єгипту. Ми знайшли якийсь календар, де пише все французькою, ми пробуємо розібратися. Ми зрозуміли, що це знаки зодіаку зелені. Більше ми не зрозуміли. Це якісь планети, Марс, Сатурн, більше ми нічого не поняли. Якщо б у нас був аудіогід, ми б могли послухати. Ну, нічого, перекладемо. Я сфоткала. Коротше, ми оце от читали, потім ми зрозуміли, що виявляється. Це опис до цього, що на стелі, ми його не бачили. Ми піднялись на останній поверх і тут майже немає людей.
сходили на Мулін Руж. Пакетик не наш, але дали нам. Програмка 10 євро. Цукерки. Я хочу. Цукерки червона і золота. А що це? Білок? Не знаю. О, гола тітка. Гола тітка. А, ну, шкома. Ні, вона в купальнику, вона не зовсім гола. І щось. Ми не знаємо, що. Макарони. Макарони. Reflection про Мулін Руж. Оля найбільше не хотіла Так, я йти, в неї найбільше вражень. Я від більше не Moulin Rouge. хотіла йти. В цілому шоу хороше. Для шоу такого. Це якісне шоу, тобто якісно зроблене шоу. Очікування в мене були гірші. Їжа була дуже смачна. Перед шоу. Я забула зняти мейн корс. Але буде стартер, мейн корс і десерт. Дуже якісно персонал працює. Трошки так, то що ти не розумієш французької. Так хотілося розуміти, про що вони говорять. Там мало говорять, там в основному співають і танцюють, тобто там не так важливо розуміти. Забагато оголеного жіночого тіла. Таке було відчуття, що от продають жіноче тіло. Ну так і є. Ну так якось було. Твої враження. В Софії було дуже багато питань У мене завжди життєвих. Як вони до такого дійшли? Чому вони вирішили бути гімнастами? Чому вони вирішили кидати ножі? Як так склалося? Там кидали ножі, типу оці, що тітка стоїть і в неї кидають ножі. У мене питання, типу, як люди до цього доходять в своєму житті, яка їхня життєва історія. Ще, типу, приміщення все маленьке, але сцени так всі піднімалися і рухалися, типу, як вони це все вмістили в цьому малюсінькому приміщенні. Так. Ні, постановка якісна, постановка дуже якісно зроблена. Вони не завжди в такт рухалися, всі синхронно. Ті ці чуваки, вони взагалі якісь були дуже непластичні, якісь пластмасові, як кени виступали. Вони всі отак от рухались. Особливо на початку було відчуття, що ти дивишся фільм Барбі. Ну я в цілому, напевно, 8 Я поставлю. теж 8. Якщо чесно. Або 7,5. Ну, 8. Кан-кан. Ми сидимо в парку і вмираємо від жари. Ми вже цілий день йдемо до Тріумфальної арки і нам ще йти 20 хвилин. В дітей є пістолети. Давай скажемо, щоб вони нас облили. Їм сподобається. А на що вони обливають чувака? Йому так добре, без води. Розумієте англійською? Не знаю. Не попу чувакові мої нафіг.
почуваємося, як ото статуя. Цей пісок всюди в парках, це якийсь жах. Все взуття від нього грязне, воно в повітрі, все стоїть, ця пилюка. Я уявляю, що трапиться, коли якийсь вітер. Я звичайно сіла на камінь. Ми прийшли в українську церкву. Тут закрито. Не поміщається вроді. Там ще був пам'ятник Тараса Шевченка, але я його не зняла. Onion soup, день 2. Ми вже сидимо в аеропорту і чекаємо на і буде флайт. Літак. Окей. Рейс. На літак в Лондон. Нас перший раз в житті пропустили через машини, автомати. Перевіряли паспорт через автомат, де просто скануєш паспорт і потім стоїш, сканують тебе, і не треба ні до якої людини йти. В черзі стояти. І в черзі не треба було стояти. Враження від Парижу. Я очікувала гіршого. Я очікувала, що там ще грязніше, ніж там було. Хоча, може, ми не гуляли в якихось інших районах таких. Але то, що я чула, що там якісь гори сміття довкола Ейфелевої вежі валяються. Я такого не бачила. Що хтось забив? О, Месі, я знаю такого. Гірше очікувала від Парижу. Але не все так погано. Але то, що під кожним стовпом воняє напісяним, це ще жара. Архітектура дуже гарна. Мені більше архітектура сподобалась. Мені теж. А так то нічого більше такого. На світлофорі всі велосипедисти їдуть на червоне. І то дуже бісить. Хоча люди теж ходять на червоне. Пробки ужасні. Ми їхали в аеропорт скільки ми їхали? Півтора години. Хоча би без пробок, то скільки десь 40. І без пробок зранку показувало 55. Поїздом 40 десь так. Так, поїздом десь 40. Ми їхали 1,5 години, ми поки з того Парижу виїхали, там такі пробки, і потім там ще на трасі були пробки. Таксист вже питав, чи ми встигаємо на свій літак. Таке відчуття, що ми вчора обійшли весь Париж. Ми обійшли багато, але не настільки багато. Ми були дуже втомлені, тому що було 35 градусів, і ми в цю жару ходили. Через це було дуже важко. Але ми обійшли багато Парижу і пішки.